до цього часу. Ми щось робимо, боремося, вимагаємо, щоб це було так, щоб всі зробили по закону. Але коли ми включаємо телевізор чи ще щось, ми розуміємо, що це не так. Тому я кажу ще, ми зібралися представництвами всіх районів, громадських рад. До цього долучилися дуже багато активістів з інших районів, незалежно від громадських рад чи ще ж військових. Ми прийняли рішення від 10 районів Києва утворити, звернутися до Кличка, до Гройсмана, президента, Папи Римського. Поверніть хоча то, що ви вкрали, районний рад. Бо, з поклоном, блін, к нелегітимним документам. Бо коли ті районні ради ліквідували, це було незаконно. Кіт був здвинут з міста. Ще місяць 9 вже. І довго чекати? А немає відповіді, бо вони розуміють, що це порушення. Так може треба піти всім туди? Ні, давайте так. Зараз. А як? Візьмо. У нас нема закону. Ну, це... Власні бандити, які застраюють город Київ. Хорошо. Активісти борються, калечать, убивають. Ви знаєте, що на малышка на виходних умер чоловік? Ви не знаєте, прямо на дежурстві умер чоловік. От я приїжджав ночі, а от стоїть скорий помер. Чим допомогти? А мені життя говорить, а у нас умер чоловік. Прямо на дежурстві. 15 секунд. А то що, Дніпровська громадська рада прийшла туди, і зараз я слышу от бывшого ДНДшника, що він тут розказує, що він боровся на малышка 9. Так результат. Там стоїть забор. І якщо я прийшов на Алішера, виграли. Наконец-то. Все, давайте дальше. 15 секунд. Якщо ми так ніколи не створюємо, ніяких ОТГ, ОСББ, ОПГ чи ще ми не створимо. Повинно об'єднувати, по-перше, громаду. І чогось вимагати від влади. Хто їх буде об'єднувати? Хто? Хто буде тим рушійним сили? Павленко, який вже, ви знаєте, я прийшов участвувати в громадській раді, а мене не допустили туди. Є ж на щось, якісь обстоятельства. Які? Значить, я хочу повідомити, що Тихоневич є експертом громадської ради. Да. Хто це? Хто це? На засіданнях. А я вам розказую. А я вам написала заявлення, щоб бути експертом житлово-комунальної комісії. Не допустили, так правильно? Ви мене посилали. А я вам просив, зробіть громадську раду по суботам. Я буду у вас ходити кожен день. Шановні колеги, по суботам. Давайте будемо говорити. А ще зробіть відеонаблюдення, щоб ви бачили, хто ходить під членом громадської роботи громадської ради Дніпровського району. Якщо хочете перебивати, я не представник громади Дніпровського району. А я представник громади Дніпровського району. Я дізнався. Тому я говорю, що Павленко, сьогодні вашу інформацію. Я прийму на засідання. Тому ми видим того, що покриватися. Ми з вами, які цікавлять місця. Ми з вами видим. Будь ласка, свої особисті рішення. Ви вирішите в інший спосіб. Здесь нету представителів. Будь ласка, тут не знаходите тут сюди. Здесь нету представителів. А ви вийшли, ви хто? Так я ж хочу представитися, але ви не потягнули. Я за час вообще узнала, мені позвонили і сказали. Я зараз дуже буду вдячний подякувати вам за цей захід і піти. Але я прийшов сюди на цей захід, про який дізнався. Засоби масової інформації через мережу інтернет. І мені зацікавило це круглий стіл, і я прийшов, щоб це почути і поспілкуватися на цю тематику. Дуже слушно, я дуже дякую Валерію Гайдуку за його лекцію. Він дуже слушно підготувався і дуже правильно все нам доповів. Очередной наперстничник. Ви хто? Ви хто? Мені услышали? Я представник громадської ради, громадської організації «Струм». Ми зареєстровані і в своїй діяльності здійснюємося в Дарницькому районі. Ситуація наступна. Дивіться, ага. Ми самі всі розуміємо, що у нас відсутнє самоврядування в місті Києві. У нас відсутня законодавча база, яка б могла б зробити ті моменти і ті обставини, про які говорить Валерій Гайдуков. Це ми говоримо про теоретичну площину, але ще й практична площина є, яку треба здійснювати і втілювати в життя. Громадська рада, яка при адміністрації міській, вона займається цим, і це я знаю. Є комітет, який займається і буде це робити за допомогою, якщо це вам цікаво. А це що зараз одна лекція? Ні, це не лекція. Слухайте, дивіться, що я поки ми сиділи, поки ви сварилися, я знайшов таку ситуацію, а ви її прокоментуйте. І мені здається, якщо те, що я зараз вам прочитаю, і з цією доповіддю знайти точки дотику, то з цього може вийти дуже хороша справа. Це на ваш розсуд. Дивіться. 26 грудня 2015 року Центральна виборча комісія розглянула рішення Київради від 23 липня 2015 року про управління районами міста Києва. І оголосила з 6 лютого 2016 року початок виборчого процесу перших виборів депутатів районних у місті Києві рад 27 березня 2016 року. Однак окружний адміністративний суд Києва своїм рішенням від 27 січня призупинив рішення ЦВК про початок виборчого процесу щодо виборів до районних рад у місті Києва.
Суть наступна. Є виборча комісія, що оголосила. Рішенням суду призупинили цю дію. Призупинили, я знаю. Була звернення, це я по пам'яті згадую, була ГО-Наждак. ГО-Наждак, абсолютно так. За ці ГО стоять депутати якісь. Про депутати Київради. Ну. Так, але суть така. От давайте собі уявимо, якщо ми знайдемо механізм, це рішення суду, вступити в це, цю справу третьою стороною, можливо, це має бути в формі, не знаю, громадської ради Дніпровського району, громадської ради міста Києва, якоюсь формою вступити як третя особа до цієї справи, да? Якимось чином змусити його зрушити, або в інший механізм якийсь, да? То у нас по великому рахунку відкривається шлях для того, щоб ми це місцеве самоврядування шляхом створення створених районних рад уже і здійснювали. Щодо повноважень, да, в дійсності повноважень немає, але на той громади зараз у суспільства дуже великий запит на зміни, дуже великий запит на те, щоб цю ситуацію зрушити з місця. Зараз у кожного з нас інше відчуття справедливості, у кожного з нас інше бачення цієї справедливості. Люди повертаються з війни. І відношення до суду теж інше. І відношення до суду. Слухайте, так на що туди йти? На що туди йти? На що туди йти? Дивіться, якщо ми зможемо потужно об'єднати зусилля всіх районів міста Києва щодо цієї проблематики, якщо ми зможемо зібрати, я не знаю, в формі, це фантазія, це зараз говорю ті думки, які зараз до мене прийшли, в формі місцевої ініціативи, в формі міської ініціативи. Але якщо недоцільно. Ну, ми можемо критикувати зараз. Знаєте, от кожну фразу, яку ви зараз кажете, я буду так само сидіти і казати, недоцільно. Недоцільно, тому що не результату не буде. Як ви видите, якщо на сьогодні... Спустіться до низів. Молода людина правильні речі говорить. Як при цій владі ви хочете створити районні ради, щоб у них були повноваження? Нам представитель цієї організації теж говорить правильно, треба об'єднувати. Хто їх буде об'єднувати? Павленко? Да ви об'єднайте. Ні, Павленко ви об'єднайте. А при чому тут Павленко? Я об'єднаю. Я вам так скажу. Тарас Білінський об'єднає. Благодаря действиям, Павленко. Да ви об'єднайте. Так як я об'єднаю? Якщо вони мене ввели в громадську раду, да? А потім сьогодні що він говорить? Он не прибув. Я говорю, сделайте по виходним, я буду приходити сюди. Я буду ночувати. Вас запросили на сделайте відеотрансляцію, щоб люди видели, як ходять эти, члени громадської ради. Члены громадской рады не ходят на громадскую раду, а вы их не убираете. Создать районную раду – это еще одно. И вы знаете, при нынешней владе создать районную раду. И что это будет? Опять карманное что? Вы заинтересованы в процессе? Нет. Нет, территориальной громады. Заинтересован, но прежде чем надо сменить высшее руководство государства. Не надо вообще ничего. Работает вот так вот. Надо знания вот здесь. Вот. Если вы заинтересованы, 5 минут. И вы поймете, о чем мы речь и что, с чего надо начинать. Я говорю, что вас выслушал. Вы, слушайте, вы выслушали... Пять минут я сидел и слушал, вас не перебивал. Сейчас вы говорите, как только... Человек говорил... Какие внутренние вещи, я говорю, проблемы района. Это вы где-то летаете, это понимаете? Народ раздрознен. Народ раздрознен. Если на Алишера люди сплотились, да, то на Перова они не выходят им помогать. Хотя я стоял там каждую ночь и рассказывал, друзья мои, если вы не будете выходить друг другу помогать, все. И они не выходят. Так может все ж таки вы всем дасте якісь слово? О чем вы рассказываете? С кем бороться? Можно вас на минуточку? Ну чего ж вы уходите? Может быть, все-таки желающим дадите слово? Нет, вас, вас. Вы с Подольска... Нет, я закрою рот. Нет, нет, очень вещи... Я не полягала в чому. Просто суть нашего. Або мы... намагаємося змусити Київраду, суди і так далі визнати створення районних рад Київрадою. Намагаємося те, що ми робили, і, а вони є створені там 3 роки робили, і не можемо суди куплені. Або є альтернатива пропонувалась, що ми референдумом створюючи, самі в районі створюємо раду, самі, яка не відноситься до того рішення, і самі формуємо ці органи. Ось і все. Який шлях? Отлично. Боремося за що ж ти розберіться в знаннях, молодий чоловік. Той референдум буде все робити. Молодий чоловік, розберіться в знаннях. Ви дуже правильні речі говорите. Но відсутствие знань дає ваш действия оцінити так преступные. Понимаете? Ну, давайте референдум, я говорю, що це отлична ідея. Да, отлично. Хто її буде робити? А закона про референдум будут, да? Нету, и найдутся силы, которые сделают вас преступником. Я буду первая, потому что вы нарушаете закон, конституцию. Прохання,
Уже ЛНР с референдумом прошла. Готовый, может робить. Я расскажу вам, я преподаватель. Я готовий, наприклад, стати в цю групу, які готові, скажімо, формувати цей напрямок. Питання не в тому, якщо ви не готові, відчуваєте, що сил немає і так далі, то, будь ласка, приєднуйтесь, коли піде рух. Так далі. Що ви можете робити? Збирати людей. Мова йде про що? Ми вибираємо один шлях або інший шлях, якщо нам так. Або сидимо, взагалі нічого не робимо так, як є. Давайте ось і все. Ось і все. Тому от питання йде про що? Ми сьогодні думки, ви знаєте, думки, смаки. У нас ви ж перебиваєте. У нас усіх різні. Думки, смаки і так далі. А питання, є конституція, яка є суспільним договором, і ніякий інший суспільний договор сюди не ліпиться. Пане Валерій, ви дуже прекрасна людина, з вас роблять наперсточника. Я вірю в те, що коли ви були на наших зустрічах по такому ж питанню разом у Римі на консультації, ви таку думку не придумували. Про референдум, про суспільний договір. З Анатолієм Микитовичем ми на цьому місці проводили, тут повна зала сиділа, у нас презентація вже була, уже вироблена стратегія, а Київрада запустила вас для того, щоб наш процес потопити. Значить, у мене питання, просто питання. Який крок ви вибираєте? З трьох. Є три кроки. Можна я скажу? Один, другий, третій. По якому шляху йти? Будь ласка. Монолог далі вісти. Скажи. Збори, не референдум. Збори, загальні збори територіальної громади. Для прийняття статуту, а не суспільного договору. Слухайте уважно, хто... Статуту територіальної громади, в якому буде прописано про те, що ви сьогодні говорили, від податків. Статут розробляється радою і реєструється згідно закону. От коли мені Київрада подасть документи про легітимність свою, а у неї нема. Нема у Київради легітимних установчих документів. І ваше, тому... Ваше мнення, що далі? Нічого не робити? Ні, ми вже працюємо. Правильно ви говорите. Бачу, говорите органи самоорганізації населення. Є одне предложення. Є ваше дати. Є третє. А є треба визначити. Треба визначити конституційність в кожних діях. Якщо там конституція працює, беремо і працюємо по цій стратегії. Людина чітко прийшла з Київради, дали завдання просунути суспільний договір. Я знаю дуже добре. І я знаю його. Я не його знаю. Я знаю, що Київрада поставила завдання це. Питання, і тому на комісії. Люди добрые, да прекратите вы эти распри. Что вы делаете? Это не распри. Это поиск. Это питание, слухайтесь на комиссии, приходите туда. Да. Там выступайте. Хорошо? На 10-ю годину, пожалуйста. Да. На цій комісії. Завтра на 10 часов. Завтра 10 часов. Ви або шукаєте шлях, або навмисне його намагаєтесь в якусь сторону. Да. Ви правильно... Запишіть мій номер телефону всім. Будь ласка. Я голова комітету цього, який вивчає ці питання, і буде вашу думку виносити до Резнікова, до Кличка, до Гройсмана, до того пана президента. До кого ви звертаєтесь, коли на низах нема самоврядування? У мене громадська організація – самоврядна громада. І відповідний диплом… Это тот же самый водитель обычно. Ні. А, я зрозуміла. Все, я зрозуміла. Я зрозуміла. Ні, я не зрозумів. Я вас Ви не зрозуміла, я вас зрозуміла. Що ви мене знову упитаєте, дурня? Я вас бажаю. Я поважаю вашу організацію, але А, тобто ви знаєте про діяльність громадської організації?